Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Спалах африканської чуми свиней виявили в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. Там ввели карантин, повідомив черговий обласного управління цивільного захисту населення Анатолій Крук. За його словами, жителька цього селища тримала двох в'єтнамських свиней. Одна свиня загинула 17 липня, друга – 21 липня. Тоді жінка звернулася до лікаря ветеринарної медицини 24 липня. Проте епізоотична комісія Тернопільської райдержадміністрації підтвердила, що свині загинули від африканської чуми. Це селище Велика Березовиця. На цій території ввели карантин, який охоплює кілометр. Ми зараз на вулиці Набережній. Сьогодні тут мають виставити патруль, який буде контролювати карантинну зону. Поки що поліцейських немає. Інформацію про спалах африканської чуми свиней у Великій Березовиці підтвердив селищний голова Ілля Костюк. Він член протиепізоотичної комісії, яка розглядала цей спалах. Будуть проведені дератизаційні засоби, будуть безпосередньо проводитись обробка коліс, також взуття з метою убезпечити перенесення потенційної цієї хвороби в іншу зону якусь. Протягом 40 днів буде відбуватися оцей сам пост і карантин в кілометровій зоні від того місця, де знайшли фактично спалах цієї хвороби. Після побудинкового обліку в радіусі 1 кілометра всього-навсього в декілька господарств є порядка 45 голів свиней. І ну, я вважаю, що це як для сільської місцевості дуже мала кількість, тобто якихось там потенційних ще спалахів не зафіксували. Голова протиепізоотичної комісії Володимир Марків повідомив, що джерела зараження поки що не визначили. Щоб захворювання не розповсюджувалося, комісія створила зону нагляду. Йде облік свиней в зоні нагляду. Туди війшло 4 населені пункти, крім того, що друга частина Березовиці, там, де, яка не входить в зону захисту, і ще крім того Острів, Муснево і Драганівка. Значить, там, які проводяться заходи, особливо такого нічого не проводиться, йде просто облік поголів'я і клінічний огляд, чи нема спалахів подібних, хоча без підозри на африканську чуму свиней. Якщо було щось подібне, тоді відповідно служба ветмедицини знає, скажімо, правила, як поступати в такій ситуації. Власниця обійстя, де виявили спалах африканської чуми свиней, відмовилася коментувати ситуацію і не дала дозволу знімати її подвір'я. За словами Володимира Марківа, це 14-й випадок захворювання на африканську чуму свиней в області. Перший випадок трапився у 2017 році у Збариському районі. Рішення сесії Тернопільської міської ради про те, що учнів і студентів з 1 вересня перевозитимуть в тролейбусах безкоштовно, Тернопіль Електротранс ще не отримав, повідомив начальник фінансово-економічного відділу цього підприємства Андрій Малко. За його словами, якщо з бюджету міста виділять 1 мільйон 800 тисяч гривень на відшкодування проїзду учнів і студентів до кінця року, ці пільгові категорії возитимуть безкоштовно. Раніше вони платили половину, компенсували іншу половину. Щомісяця ми перевозимо 82 тисячі, 69 тисяч, ну, десь в таких розмірах, а в літній період 43 тисячі за червень, за липень, серпень буде зовсім мало, їх немає в Тернополі, вони віддихають. А так от в межах таких, як я сказав. Значить, за півроку ми перевезли 389 тисяч. Відповідно, ми отримали виручки 973 тисячі і ну, мали би нам компенсувати 973 тисячі, але компенсували трошки менше, компенсували, тобто не докомпенсували десь 107 тисяч. Але вони докомпенсують наступним, вже в липні місяці, за червень вже докомпенсували. Зазначу, за словами Андрія Малка, студенти та учні тернопільських освітніх закладів у навчальний період їздять у тролейбусах зі ціною 2 гривні 50 копійок. Рішення про те, що з 1 вересня і до кінця року учні і студенти Тернополя, які матимуть картку тернополянина, їздитимуть безкоштовно у тролейбусах, прийняли вчора на сесії міської ради і внесли зміни до бюджету. Проголосували за таке рішення 33 депутати.
Майстер-класи для дітей зі Сходу організували волонтери в таборі «Україна єдина». Цей табір розташований в офтальмологічному санаторії «Барвінок» на Зборівщині. Там відпочивають 31 дитина, з них 27 з прифронтової зони Донецької області і 4 дітей з родин атовців Тернопільщини. Про це новинам розповіла волонтерка Тернопільського логістичного центру Христина Фетіца. За її словами, дітей навчали вишивати, розмальовувати пряники, ліпити горщики і варити мило. Як вишивати, дітям показує народний майстер з художньої вишивки Вікторія Кривоніс. Я їм показую згідно схеми, як правильно. Дітки зараз вишивають кольори, вони вибрали, які їм за бажанням сподобалися, власне. Вишивають нитками типу ірис. Чому? Це мононитка, грубенька, вона підходить для тої тканини, що я їм дала. Тканина досить таки крупна, 8 ниточок сантиметрів, щоб дітки добре бачили, щоб без обмежень, вільно собі шили. 9-річна тернополянка Віка Шалковська вишиває браслет для мами. Я вибрала червоні і жовті нитки. Я обрала такі кольори, бо вони мені дуже подобаються. І вони дуже яскраві, і мені здається, що вони дуже підійдуть до браслета. І я перший раз вишиваю, я ніколи ще не вишивала. Мені трохи складно. 14-річна Аліна Хараман, яка приїхала з Великої Новосілки Донецької області, розмалювала пряник. Дівчина каже, що завершила за 15 хвилин. Я пензликом та білою глазур'ю розмалювала пряник та прикрасила його золотою посипкою та синім серцем. Він чимось нагадує мені прапор України, тому що тут сині та золоті кольори. Мені дуже подобається моя робота. Як приготувати мило, дітей навчає майстер з миловаріння Ірина Ракович. Це рослинна витяжка, дуже концентрована. Також, якщо додаєте півносика на ваше дозування, не більше, не перестарайтеся, тому що будете мати проблеми з шкірою. Дарина Лосєва із села Керманчик з Донеччини готує мило для обличчя на основі лаванди та календули. Зараз я розмішаю та потім вилью форми. Коли мило застигне, я його буду використовувати від прищів. Майстер народної творчості з гончарства Руслан Друк показує Павлу Бабину з села Криволуки Чортківського району, як робити вазу. Беремо глину, ставимо її на гончарне коло, центруємо її, тоді роз'єднуємо, робимо циліндр і вже з циліндра вже ми робимо форму таку, яку ми хочемо, тобто яку майстер собі уявив, чи це опукла, чи це конусна. У таборі діти відпочиватимуть до 2 серпня. Для них волонтерка Христина Фетіца підготувала таборову програму. Ми щодня залучаємо дітей до якихось цікавих заходів, до цікавих якихось ігор. У нас був мотузковий курс в суботу, мотузковий курс в нас в лісі організувала Наталя Трач. Вчора ми від'їздили знову ж таки до Антонівців, де є штаб, центральний штаб УПА, і ми мали там цікаву екскурсію з пані Наталією Кінель, яка розказала нам історичні моменти, коли створена була Українська повстанська армія, що це справді було боротьба за територію. Завтра ми плануємо їхати знову ж таки в Збаразький замок, ми маємо мати лекцію стосовно обличчя, як правильного догляду за обличчя, оскільки вік такий зараз дітей, що це цікавить і хлопців, і дівчат. Також ми маємо мати майстер-клас по фотографії, правильне фотографування. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Табір «Україна єдина» діє 4-й рік поспіль в Україні. Назву табору придумала українська діаспора Великої Британії. Вони ж перших 2 роки фінансували відпочинок українських дітей. Далі до них доєдналися волонтери з міст України, розповіла волонтерка логістичного центру Христина Фетіца. На Тернопільщині табір організовують вдруге. Торік у цей же період відпочивало 45 дітей, 28 із Донеччини і 17 з Тернопільщини. Команда Тернопільського педуніверситету увійшла до півфіналу Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд. Змагання відбувається у столиці Іспанії, в Мадриді. Сьогодні у заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. Поєдинок розпочався о 13-й годині за київським часом. У першому таймі на 33-й хвилині рахунок відкрила тернопільська команда. Гол у ворота норвежців забив нападник Ігор Гатало. А це другий гол, який він забив на 49-й хвилині. Кожен тайм тривав по 35 хвилин, повідомив тренер команди Василь Івагеш. Відтак матч завершився з рахунком 2-0 на користь тернопільського педуніверситету.
Зазначу, вчора тернополяни перемогли команду з Іспанії Каміло Хосе Села з рахунком 2-1. 23 липня в нічию зіграли з командою Інституту технологій Карлсруе з Німеччини. Тоді матч завершився з рахунком 1-1. І у своєму першому матчі на чемпіонаті тернопільські футболісти перемогли студентів з Нідерландів з рахунком 2-0. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. Команда Василя Івагаша здобула путівку до Мадрида, ставши чемпіоном України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернополяни перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0. І тернополянка Русаліна Поворознюк зайняла друге місце на чемпіонаті України з легкої атлетики, який сьогодні розпочався в Луцьку. Дівчина пройшла 5 кілометрів за 22 хвилини 58 секунд. У Луцьку змагаються команди з усіх областей України. Всього 460 учасників, 240 дівчат і 220 хлопців. Це дорослі і молодь. З Тернополя поїхали 10 спортсменів. Перше змагання – ходьба. Далі спортсмени бігатимуть 1500 метрів. Після – стрибки вдовжину. Ну і у висоту та штовхання ядра. Триватиме чемпіонат 2 дні, повідомила тренер тернополян Ольга Стефанишин. І на цьому у мене все. Більше дивіться вже у підсумковому випуску новини о 19-й годині. Залишайтеся із нами, щоб не пропустити.